Доброго дня, дорогі друзі! Що ми робили до цього? Подивіться, як це все виглядає. Ось, подивіться, наприклад. Що це таке? Тут маємо якусь стіну, а раптом така ніша, хоча ж ми мали робити тут перегородку. І що тепер? Просто так це закриємо? Хіба не шкода цього місця? Скажу вам, дорогі глядачі, що спочатку я мав план просто зашити цю стіну напряму, але раз вже є ніша, то чому б її не залишити і вкотре не показати цікаве рішення? І от знову я мушу вас запросити до великої книги порятунку, і сьогодні ми покажемо вам облицювання, яке є самостійною конструкцією. Коли мова йде про настінні облицювання, то зазвичай на будівництвах використовуються рішення, що кріпляться до стін, тобто облицювання на CD-профілях, прикріплені до стін за допомогою прямих підвісів. А сьогодні ми покажемо облицювання, яке взагалі не кріпиться до стіни. У нашому випадку це буде конструкція на профілях С50. І залежно від того, які плити використовуються, таку конструкцію можна виконати навіть на висоту до 3 метрів без жодного кріплення до стіни. Ось і все. Беремося до роботи і крок за кроком покажемо, як це зробити. Moi drodzy, widać, że fachowcy Ну, мої дорогі, видно, що майстри минулих десятиліть таки вміли будувати. Різниця між низом і верхом від 5 до 10 сантиметрів, тож, мабуть, ми в межах норми. Як ми вже казали, це ремонт, який може багато показати і здивувати нас, тож ми маємо показати свої вміння і впоратися з кожною ситуацією. Ми будемо робити нашу вільностоячу конструкцію. І зараз, Кшиштоф, скажи, чому ми спершу почали з встановлення лазера по периметру стіни? naszego lasera na tutaj obwodzie tej ściany dookoła naszej. Z racji tego, że tutaj Ну, з огляду на те, що тут стіни як є, ми щоразу повинні користуватись лазерами, рівнями тощо. laserami, poziomicami i tak dalej, i tak dalej. I Принцип такий – заміряємо від більших площ. sobie od większych Тобто, якщо вся стіна має велику площу, то спочатку визначаємо її, і лише потім від неї відступаємо, щоб розмітити конструкцію ніші. Якщо зробити навпаки, скажімо, виставити рулетку тут на певну відстань і потім від неї будувати основну стіну, na jakiś wymiar, то велика конструкція може вийти перекошеною. Або якщо робити її зовсім окремо, розміри ніші можуть відрізнятись. w ogóle całkiem osobno wymiary wnęki mogą się różnić. Тут, наприклад, може бути 15 сантиметрів, а тут 17. А при таких невеликих розмірах все це буде помітно. Тож пам'ятайте, спочатку все в цілому, потім деталі.
Мої дорогі, наша конструкція вже готова, і ми майже готові до обшивки. Але плита, яка з'явиться у нашій ніші, не проста плита, бо це акустична плита Nida Sonic. Że wygląda zupełnie inaczej niż standard. Подивіться, вона виглядає зовсім інакше, ніж стандартні плити. Це акустична плита з дизайнерським виглядом, бо вона створює дуже класний візуальний ефект. Która jest stosowana troszeczkę inaczej niż Вона монтується трохи інакше, ніж звичайна. kładziemy ją bez Ми кладемо її без суву, тобто в так званий хрест. zwany krzyż, dlatego też Саме тому тут встановлений лазер, який вказує на перетин, де ці плити зустрінуться. wiecie, gdzie będą się te płyty. Загалом монтується це так, що плити кладуться на каркас поруч одна з одною, залишаючи міліметровий зазор, який потім заповнюється армуючою масою. Który później jest wypełniany masą. Ми будемо використовувати масу Nida Max для шпаклювання саморізів та стиків. Wkręty, które tutaj będą Плита, яку ми використаємо для нашої стіни, має розміри 120 на 200. 120 на 200. Zobaczcie, że jest ona na takiej Подивіться, ззаду вона підклеєна флісом. Вона доступна у двох варіантах – чорному та білому. Ми використаємо перший, і я думаю, що ефект буде вражаючим. Друзі, ось так це виглядає. właściwości akustyczne, Як бачите, плита, крім акустичних властивостей, має також дуже цікавий вигляд. taki efekt uzyskać. Але щоб досягти такого ефекту, треба все прикручувати рівно, щоб отвори співпадали і не було зсувів, Nie miały żadnego бо інакше це виглядатиме негарно. nieładnie. I teraz tak, no zgodnie ze І тепер, згідно з нормами, ми повинні зашпаклювати стики. miejsce zostawione na masę, Ми залишили місце для шпаклівки. Шпаклювати будемо Нідою Макс. sobie z majstrami І ми з майстрами думали, як зробити це швидко, зручно і без проблем. poszło bez żadnych problemów. No i І майстер придумав хитрість. że na Ми надамо шпаклівку в порожній картридж від силікону або від акрилу. silikonie І просто втиснемо масу у шов і зашпаклюємо. i wciśniemy sobie tą masę tutaj w to łączenie. Бо якби ми шпаклювали шпателем чи гладилкою, то випадково зашпаклювали б і отвори, а цього ми не хочемо. To po prostu przy okazji zaszpachlowalibyśmy te otwory, Тож побачимо, чи спрацює трюк. Якщо що, можете його використати. to możecie z niego korzystać.
І ось, дорогі, так виглядає зашпакльоване облицювання. Сподіваємося, наш лайфхак вам сподобався, і хтось із вас ним скористається. Тримаю за це кулаки. Ось чому ми тут, щоб ділитися з вами такими фішками. Це ще не фінальний результат, бо ще треба довести до ладу і пофарбувати. І, звісно, стіни навколо ще не готові. За це ми теж візьмемося, але вже в наступних серіях. На даний момент можна вважати, що це завершено. Мало бути просто, мало бути гарно, і я думаю, що саме так і вийшло. Тож, якщо вам сподобалася серія, не забудьте дати нам вподобайку, бо це мотивує нас знімати нові речі спеціально для вас. І підписуйтеся на канал, щоб бути з нами в курсі. Думаю, це все на сьогодні. До зустрічі в наступному випуску. Також, якщо ви хочете більше дізнатись про інші наші матеріали та придбати їх, то звертайтесь до опису під відео, де ви знайдете усю необхідну інформацію.